Ужгороді є апетитне кафе «Лічі». Подивимося на цю загадку. Можливо, золото залишиться. Пішли. Ого, ціла галерея. Я думала, тут вже ресторан починається, а тут тільки холод продовжується. Багато картин, велика територія. А, тут, напевно, гляньте весілля, як тут можна святкувати. Поставити весільний стіл, старосту, наречену, всіх. А нареченого ой, забула. Не домріяла. Ой, а, тут тепленько. Наліво ресторан і направо ресторан. Добрий вечір. Програма «Ревізор», добрий вечір. До вас. Як ваші справи? Ми прийшли із золотом. Покажу, у вас дуже хороший ресторан і заклад достойний найкращого. Подобається, коли хвалять. Подивимось, чи заслужите ви компліменти після ревізії. А де ваша кухня? Кухня, будь ласка. Ось там двері схожі на плитку шоколаду. Та чи гарчитиме те, що за солодкими дверима? Так відсовуються двері. Добрий вечір. Програма «Ревізор» до вас. Ви шеф? Так. Мене Оля звати. Станіслав. Подивлюся ваші холодильники. І у нас тут десертниця, я бачу, що штрудель разом із сирником. Так, Станіслав, може ви ще більше розкажете. І молочна продукція. Це зберігається ось тут. Холодильник. Тут треба витирати порохи. Всередині то він чистий, але сама поверхня брудненька. Ну, ви розумієте, у нас троє чоловік. Троє в кухні. Да, посуду миємо, і вбираємо все. Відразу виправдовуєтесь? Тут куточок свіжості. Я бачу і гриби, і помідори, і зелень, і манго. А тут з овочами і фруктами я бачу ковбасу. Вона зайва. Знаєте, як дитячий малюнок? Знайди, що зайве, обведи малюночок. А що та ковбаса тут поселилася? Куди чергово її? Що нема можливості стільки, щоб на стільки холодильників. А може зберігати фрукти разом з м'ясом? Не можна. Знаєте, але зберігаєте. Оця ковбаса і невідомого, коли ви її сюди поклали. Чому? Тому що стікери, які я тут бачу, вони свідчать про те, що ще у 12-му році на цю коробку о 10-й ранку, вже слава Богу, 2 роки. Це просто ви стікер? Що це? Ні, що це за стікер? Просто його треба. А що вас? Де нові стікери? Стікери, чесно, ми ставимо я кожен день на роботі. Господи, ви якийсь як приречник. Я кожен день на роботі. Так, зробіть ну, стікери. А як ви маєте все пам'ятати, коли ви що куди покрутили? Все пам'ятаю, бачите, так і пам'ятаю. Тут у цій скрині морепродукти. Я бачу рибу. Риба, вона маринована? Ні, це сира риба. А вона в якійсь це основі? Це фабрикат для ухи. Це риба замаринована. Морозиво? І фета? Що це? Це? Так. Правильно вгадали, це морозиво. Ну, вибачте, але це... Ну, Станіслав. Ну, тут там печата поставили. А ви розумієте, що риби? Ну, звичайно. Це неправильно. Буде смердіти риба... креветками. Це в мене риба, риба там м'ясо. У мене все одна морозилка, розумієте, все в одному. Та не може бути морозиво разом з рибою. Ну, не може, Станіслав, пробачте. Я знаю, що не можна. Ну, бачите, о, нас поставили такі умови. А хіба не шеф на кухні умови ставить? Морозилка то одна. Що за ребра? Це кості. Кості. Вареники. Вас, тобто у вас тут це і для паста. Персоналу. Це для персоналу. Так, різниця. У вас паста, риба, морозиво вкупі. І це не зовсім гарний приклад для наслідування. Це геть не приклад для наслідування. Витяжка миється, а витяжки ви не миєте часто, та, Станіслав? Воно, бачите, потоком пішло. Запах їжі, він потім замандрує у ресторан. Ні, бачите, там давно витікає з цього, з самої витяжки. То ось вам мітка ревізора. Ну, якась у вас стародавня ця витяжка. Я от зараз щиро дивусь, коли бачу таку річ. Я це можу в генделику побачити, але не на кухні, де такий шеф. А що це готується? Зрозумієте, не все залежить, як витяжка. Що від нас, да, де не помито, це дійсно наша вина. Може, ми не вспіли, не так. А ну, якщо продані нам поставили, що нам це купили, то це... А можна ще сюди зазирну холодильник? Тут в холодильнику молоко, сир, сметана, а також паста. Паста відварена. Фетучині. Чого відварені? Це на бульйон. Фетучині. А це локшина на бульйон? Так. А це сам бульйон? Ні. Бульйон. От. А це що за лабораторний експонат? Що? А? Може там ще щось викинути не завадить? А що це за олії? Це замаринована спинка. А спинка якої тварини? Качки. Качка.
Немає стікерів, я не можу навіть дивитися, коли ви це зробили. Мені дуже складно. Сьогодні. Це ми в Ужгороді скрізь чули. Ковбасу коли нарізали? Сьогодні. Це все сьогодні нарізали. Бекон нарізаний. Коли ви його нарізали? Сьогодні зранку. І шинку сьогодні зранку. А давайте сюди зазирну. Тут мариноване м'ясо. Сьогодні. Це сьогодні. Це що з цього буде? Це в нас де на Цезе куряче філе. То ви смажите по замовленню, так? Так, так. Теж стікерів немає. Тут буває живе міль. У вас буває міль живе? Міль – ні. А багато закладів Ужгорода борються з тарганами, як бачила. У вас є таргани? Поки що нема. Вам щастить. Ну, думаю, ніколи і не буде їх. Чистенька мікрохлювка. На краплиночку, але тут все чисто. Стараємося. Ми тут, у нас двоє працівників. І тут теж чисто. Ну, давайте подивимося, як шеф одягнути. У шефа дуже все гарно. У нього є кепка, кітель красивий і прикриті носочки взуття. Також, колега, можна я покажу? Ви дуже гарно вдягнуті. У вас уніформа, яка відповідає роботі в такому демократично, ледь зухвалому ресторані, фартушок, білий одяг. Видно, що ви охайно одягнуті. І також прикриті пальчики ніг. Це дуже важливо. Але очіпка немає. А волосся не може так бульк? Не може. Точно? Тільки років працюю ще не раз. А ви ніколи не пробували? Чи у вас водиться на дядла? Ні, я носила. Дуже жарко, чесно. Жарко? Ні, сьогодні нема. Знову ревізор невчасно. От навіть ви як на війну. Ніби вийдуть одні старіки, ніби з цього фільму. Кажуть, що шеф, він приречений на самотність. Так мені сказав Авраам Цаканов. У вас є особисте життя? Так. То ви одружений? Я одружений. У вас є діти? Так, да, старший 26, молодший 18. Тобто ви гарно виглядаєте? Дякую. Для таких дорослих дітей. Дякую за те, що показали кухню. Можемо, будь ласка, меню? Крем-суп з шампіньйонів 33 гривні. Салат Цезар 54 гривні. Ясні страви. Стейк з телятини за 100 грамів 41 гривня. Блинці з горіхами 35 гривень. А в десертах є шоколадне суфле з морозивом, яке ми бачили, за 27 гривень. Давайте мені чесниковий суп. Чесниковий, так, з гриночками. Чай є у вас з карпатських трав? Лічі є. Чай лічі? Так. Давайте мені чай лічі і, будь ласка, мені... Чим пишається ваш шеф? Я, на жаль, ще не дуже довго працюю. Але ж це перше, що ви мали вивчити. Страву від шефа і меню. А що таке пенне? Розкажіть, будь ласка, про цю страву. Пенне? М? Не знаю, чесно. А ви не вчили меню колись? Я вчив меню. Пенне. Це макарони. А папарделлі? Можете писати ці макарони? Це також паста. А яка вона на вигляд? Ну, якщо я не... Вона йде довга, ну, і широка. А це правильно. Так, правильно. А скажіть, що таке різотто? Різотто – це рис. Так як ви не знаєте, чим пишається ваш шеф, давайте мені пасту з морепродуктами, фетучині з морепродуктами. Дякую вам. Одразу рахунок. Меню невеличке, декілька сторінок. Офіціант, він не знається на цьому меню. Він не знає, чим пишається шеф. Та вигадав би, сказав би тим чесниковим супом, ми вже його замовили. Ревізор дуже розчарована, але роздивимось інтер'єр. В тому залі така класика, де Людовік 15 міг би прийти собі на трапезу. А тут зовсім інша атмосфера, ніби лобі якогось офіс-центру. Скляні столи, круглі дивани, люстри. Ні, немає порохів. Желейна стеля додає такої безмежності, океанності. Штучний вогонь. А над каміном дизайнери не допрацювали. Ходіть, помив руки. Туалет треба дуже добре шукати, тому що двері в туалет, вони приховані в стінку. І тільки позначка М, мужчина, вказує, що я в чоловічому туалеті. Заходьте. Всі чоловіки і жінки, запрошую вас.
Тут пропонують руки витирати і паперовими рушничками, і махровими. Слухняно тече водиця, ніби у ялинковій прикрасі зберігається мило і орхідеї. До речі, справжні живі орхідеї, не штучні. Лампи. Порохів немає. І запаху стороннього теж не відчувається. Ось ці освіжуючі кульки додають свіжості, білий туалетний папір. Така підлога, навіть якщо хтось захоче шевелюру розчесати і волосся попадає на цю підлогу, то бруд не буде помітним. Плитка і на підлозі, і мозаїка на стінах. Ого, який запах! Вау. Це чесниковий суп. Це чим, ласка. Як часто його замовляють? Ну, раз в день точно. Тобто цей чесниковий суп замовляють? Звичайно. Я вперше його бачу. Хто придумав цей суп? Звідки рецепт родом? Ну, це, думаю, ви маєте спитати шеф-повара. А ви можете спитати? Послухайте, ні, ви мусите володіти інформацією. Ви якісь тут як секретні агенції, це рушники. Я вам ставлю питання дуже елементарні, ви не розумієте. Суп дуже-дуже пахне. Ну, їдять його жінки. Бували? Бачили, щоб жінки їли? Звичайно. І яка сиде з чоловіком? Так. Да. А потім вони цілуються? Тут дихають один на одного? Обов'язково. А ви могли з'їсти цей суп, а потім піти на здибанку? Звичайно. Правда? Ви не боїтеся смердіти? А могли б з'їсти цей суп? А не боїтеся з'їсти цей суп і почати працювати? Ні, ну, чесник я не їм перед роботою. Ну, звичайно. Ого, то робота для вас важливіша за побачення? Фетучині від шефа Станіслава мають ось такий вигляд. Дуже привабливий вигляд, наче клумба, яка розрослася у Світлани Рейнгольдівни на балконі. І помідори, і зелень, і креветка очима своїми блим-блим. Я бачила кухню, їсти не зможу. Мій рахунок. Суп чесниковий з грінками 29 гривень. Чай лічі 18 гривень. І фетучині з морепродуктами 58 гривень. Всього мій рахунок 105 гривень. За сусіднім столиком сидить власник. Я це підозрюю. Цих власників відчуваю здалеку. Я вирішила розраховуватися карткою. Ця картка не моя. Чи помітить недосвідчений Міша, що я хочу обманути? Отже, провокація від ревізора. У Олі не просто чужа картка. Картка чоловіка. Міш, розрахуйте, будь ласка, мене. Я дуже поспішаю. Швиденько, дякую. Слідкуйте за маніпуляціями з карткою. Так легко здійснено оплату. А на фото геть інша людина. І ніхто не зважає на те, що картка чужа. Може, навіть крадена. Підписатись, так? Так. Ану. Отже, 105 гривень. Підпис ви теж звіряти не збираєтесь? Міша. Так. Подивіться, будь ласка, це моє фото. А чого ви так довго думаєте? Вже я схожа на мужчину. Це не ваше фото. Ну так. Це фото жінки чи мужчини? Це мужчина. Я хто? Жінка чи мужчина? Жінка. Ось, чому ви вирішили, що ви можете мене розрахувати цією карточкою? Я думав, що у когось із працівників, допустим, карточка. Правда? Міш, ви розрахували мене карткою чужого чоловіка. Ви не мали права це робити. І я дякую цьому чоловіку за те, що оплатив мій обід. Але, Міша? Так. Вибачте, неуважний був. Нічого собі неуважний. А якби я пішла собі купила Бентлі? Уявляєте, там ніби потім сказала цьому чоловіку, вибачте, був неуважний. Міша! Тоді би повезло, навіть. Ну так, а зараз мені так, а йому ні. І це випробування Міша провалив. Поговоримо? Відбулася ревізія у ресторані «Лічі» в Ужгороді. Екстер'єр. Це вулиця Мукачівська, неподалік від центру. І коли я зайшла у цю прекрасну арку розмальовану, думала, ось-ось розпочнеться ресторан. Але я вийшла на п'яцу, і там я зрозуміла, дуже гарно бенкети влаштовувати влітку. У вас незвиклий екстер'єр. Інтер'єр надихався різним. Ця зала, в якій ми зараз з вами перебуваємо, вона така дизайнерська, дизайнерський офіс. Правда, мені не дуже сподобався штучний камін. Також цікава є ідея знайти двері в туалет. Невеличкий квест і одразу розважає. І мені сподобалося, що у вас дуже багато живих квітів, вазонів. Інша зала, вона може бути гарним передпокоєм для Людовіка 15-го і тих, хто любить панство. От в мене була асоціація із дерев'яною розфарбованою ложкою.
великі французькі вікна, які дають можливість і простір подивитися на вулицю і себе цій вулиці показати. Ціни. Мій рахунок – 105 гривень. Це фетучині з морепродуктами, чесниковий суп і фірмовий чай ліччі. Чистота. У залі дуже чисто. Охайно вдягнуті офіціанти. Ви бездоганний вигляд зовнішній маєте. У вас дуже стерильно, як у лікарні хороші, у туалеті. У вас немає там сторонніх запахів. На кухні підлога чиста, холодильники чисті, але брудною і виснаженою, і ніби не з цієї родини є витяжка. Вона вкрита потоками слизі. Її треба частіше мити. Також мені не сподобалася морозильна камера. Я там шукала морепродукти, а знайшла море продуктів, які не можуть бути поруч. Там і риба, і м'ясо, і морозиво, і овочі, і равіолі – все було вкупі. Стікери. Я їх не знайшла, тому документально продукти невідомо коли були заморожені. Єдиний стікер, який я знайшла, і на тому дата, які вже 2 роки. Напевно, тоді ви ту традицію клеїти стікери і припинили. Ви дуже гарно вбраний, Майя. Ви повинні все ж таки голову, як молодиця, хусткою вкривати. Це волосся може стати вашою помилкою. Так, вам потрібно прикривати волосся. Особливість цього закладу – це чесниковий суп. Я дуже не люблю чесник особисто, але ви його виокремили в окремий супчик, який за слов'янським рецептом і з вашими творчими дотиками поданий на стіл. Обслуговування. Станіслава, і чесно, вас буду дуже довго пам'ятати, тому що ви настільки джентльмен і настільки шеф у класичному прояві, що аж дух захоплює. Я бачу, що у вас болить душа за те, що ви не можете належним чином зберігати продукти. Між вам треба над собою працювати. Попри цю зовнішність, у вас є великі проблеми. Ну, наприклад, я працюю. Ну, вибачте, але ви не мали право обслуговувати гостей, не знаючи меню. Я між вас запитала елементарне, гордість шефа. Ви не дали відповідь. Я запитала, що таке пенне. Ви не зорієнтувалися. І також ви з Іваном зробили велику помилку, розрахували мене чужою карткою. Так, ви не знали, так? Ця картка була чоловічого походження. Це картка нашого режисера. Не можна розраховувати людей чужими картками. Ви повинні стежити, аби і підпис, і власник відповідали картці. Ну що, Лічі, ви мені шалено сподобались, як люди. Вас тепло, добро переповнює, і до вас хочеться йти. Але в мене є суттєві претензії до ваших професійних якостей. Вам потрібно працювати над собою, і тоді все буде добре. А поки сумом і болем від імені всієї команди я передаю вам те, що нам дуже боляче. Але я змушена сказати, ревізор не рекомендує ресторан «Лічі» в Ужгороді всій Україні. Нам шкода. До побачення.